останнім часом ні дня не обходиться, вочевидь, без обговорення бачення завершення війни Україною, зокрема. Ну і от знову чергові заяви, чергові новини в цьому напрямку. Україна підготує мирний план до кінця листопада цього року. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю японському мовнику NHK. Втім, наголосив він, це що не реагуватиме на заклики почати діалог, поки Росія продовжує окупувати нашу територію, і назвав три фактори, які сприятимуть завершенню війни. Це продовження підтримки України, дипломатичний тиск на РФ з боку союзників і терпіння. Зеленський додав, що країни-партнери Києва мають зберігати єдність, аби показати Москві, що в неї немає шансів. Ну і про це зараз поговоримо з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Він доєднується до нашого ефіру. Пане Валерію. Да, вітаю вас, друзі. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Пане Валерію, ну от каже Зеленський, що до кінця листопада буде готовий цей план. Тобто, виходить, це ну практично одразу після виборів у США. Наскільки це взаємопов'язані речі і, можливо, якщо вони дійсно, якщо цей зв'язок є, ну чи нема, немає значення, як може відрізнятися цей план залежно від того, хто в листопаді стане наступним президентом Сполучених Штатів, Трамп чи, наприклад, ну, Харріс, Камала Харріс? Дуже слушне таке уточнення, да, наскільки можуть відрізнятися. Думаю, план навряд чи буде відрізнятися, але умови дійсно можуть бути різними. Тим паче, у західній пресі писали не так давно, що нібито зараз зацікавлена Україна, аби провести ці переговори із Росією до того, як буде голосування в США, тобто до 5 листопада. Я не розділяв таку думку, бо ну навряд чи хто погодиться на цей формат, навіть і демократи там не дуже розуміють зараз. Ну принаймні вони як вірять, але не дуже розуміють і знають, чим завершаться ці вибори, тому що вибори в США — процедура демократична, максимально прозора, і буде все залежати від того, як будуть голосувати виборці, як буде проведена кампанія. Зараз дещо вона змінилася, але в будь-якому випадку, ну, на користь маю на увазі демократів, в будь-якому випадку переговірний процес можливий, як на мене, і я говорив про це раніше, після того, як буде проведено конкретне голосування, вже буде зрозуміло за екзит-полами, хто ж врешті-решт перемагає. Хоча, звісно, там ще буде і процедура голосування виборників, але я думаю, що вже там плюс-мінус буде все зрозуміло. Тому президент і говорить, що кінець листопада, але я ну схильний думати, що позиція України залишатиметься незмінною, незалежно від того, чи це буде Дональд Трамп чи Камала Гарріс. Незмінною, ну і як вона буде виглядати, пане Валерію? Ну, це питання не до мене. Угу. Почуто, тому, добре. Що... Тоді, ну, послухайте, тоді... Давайте щиро, Сергій, пане Сергій, давайте щиро. Я не можу зараз відповідати за президента. Він бачить цю ситуацію. Ми бачимо її по-своєму, звісно. Хотілося, щоб у нас було більше зброї для того, щоб вибити росіян з території України. Але реалія сьогодні саме така. Так, почув вас. Але в такому випадку, пане Валерію, от дивіться, в цьому ж контексті так само свого часу акцентувалось на тому, що ми прагнемо провести другий саміт миру. Так само до, там, до осені, до виборів. Але чим тоді це мотивувалось? Тим, що так, може перемогти там Трамп, ну і відповідно треба вже якісь, ну, скажімо, якісь такі початки встановлювати там цього пошуку миру. Зараз, ну мені здається, можу помилятися, але порівняно з тим, коли був Джо Байден опонентом, так, Дональд Трампа. Зараз шанси на те, що Дональд Трамп увійде до овального кабінету повторно, ну вони не такі певні, скажімо. І от чи є сенс зараз дійсно проводити оцей саміт миру? Що, ну якого результату від нього можна тоді очікувати? Ну і тоді ж висловлювалася ідея запрошення Росії. От наскільки, знову ж таки, від цього саміту залежить те, що ми можемо побачити в цьому мирному плані в кінці листопада? Я маю сумнів, що саміт миру другий буде в Швейцарії. І що він буде в тому форматі, в якому він був перший. І про це говорив президент. Звичайно, що Швейцарія хотіла бачити у себе Путіна. Вони відразу зробили запрошення. Йому навіть сказали, що вони будуть використовувати санкцію щодо можливого його арешту. Ордер мається на увазі виданий Міжнародним кримінальним судом, бо, як виявляється, швейцарське законодавство може робити такі відступи. Ну окей, це питання іншої дискусії, звісно. Але зараз абсолютно очевидно, що наступний саміт миру буде китайський.
І Китай докладається до того, щоб він був на чолі процесів проведення такого саміту, визначення місця і умов завершення війни. Звісно, ці умови коригуються в великій мірі нашими західними партнерами. Буквально днями знову на полях саміту АСЕО у Південно-Східній Азії зустрічалися Ентоні Блінкен, очільник Держдепу США, та його колега Ван Ї. Після зустрічі вже з Кулебою знову Блінкен зробив заяву, що вони не підтримують політику Китаю стосовно їхньої співпраці з Росією. Це чіткий сигнал публічний, що не буде так все, як хоче Китай. Китай це розуміє. І він банально, примітивно торгується, звісно, не в публічній площині. Те, що ми не почули зовсім ніякого конкретного посилу після зустрічі Кулеби із Ван Ї, то мені на це вказує. Що я маю на увазі конкретного? Конкретика є в тому, що Україна і готова до переговорів з Росією, але Росія не демонструє такої готовності. Якраз це означає формування переговірних позицій, які можуть бути прийнятними на певному етапі Україною і Росією, за погодженням з третіми сторонами. Визначені вже треті сторони. Китай, Сполучені Штати Америки, Євросоюз. Таку заяву робив президент буквально нещодавно, і таку заяву зробила Росія устами Орбана. Це вже очевидно. Тому я вбачаю, що наступний саміт миру буде не в форматі швейцарському, а в форматі саме китайському. І навіть вже попередньо проговорюється Катар або, можливо, Саудівська Аравія. Близький Схід для Китаю близький, вибачайте за тавтологію. Тим паче не так давно, а минулого року буквально, Китай зіграв ключову роль у підписанні тристоронньої угоди, наприклад, там Саудівська Аравія з Іраном. Він там був також посередником. Китай зараз намагається демонструвати свою лідерську позицію на азійському континенті стосовно такого миротворця. Перед день зустрічі із Кулебою Ван Ї був на церемонії підписання угоди між угрупуваннями сектору Гази, Фатх та Хамас, які передбачається створення якогось там тимчасового уряду для відновлення Палестини. Палестинського уряду загалом. Тобто він демонструє, що він впливає на процес на азійському континенті. Звісно, він хотів би на всьому євразійському це робити, але ж зрозуміло, що Європа знаходиться сьогодні у тісній, я скажу так, обережно євроатлантичній співпраці з США. А фактично безпекові питання в великій мірі формуються саме Сполученими Штатами Америки. Китай це чудово розуміє. Але він претендує на свою роль доволі потужну у якраз у переговорному треку Росія-Україна. І те, що він посилював співпрацю з Росією, демонструючи Заходу, що я можу збільшити потужності Китаю, Росії, або не можу, якраз це і є той важіль, яким тисне Китай на Сполучені Штати Америки, на Європу загалом. Тому я бачу так цей другий саміт миру, а не так, як, до прикладу, там хотілося б бачити це в українській стороні. Тим більше, на завершення цього питання Зеленський говорив про те, що Росія має бути присутня на другому саміті миру, але формат, що він, звісно, що може і буде суттєво відрізнятися від установчого. Ви маєте на увазі, пане Валерію, чи правильно я зрозумів, що загалом, от так, навіть в тих же часових рамках цей саміт може не відбутись, чи просто там в іншому місці на інших умовах? Тобто до листопада ми побачимо саміт миру загалом, проведення його чи ні? Ні, до листопада я сумніваюся, що він буде, тим паче вже ж якраз три питання, які будуть розглядатися, це рівно ті самі три питання, які розглядалися на установчому саміті. Президент сьогодні не говорить про інше. Він в інтерв'ю вже японському телеканалу сказав про територіальні питання, так, що вони будуть обговорюватися загалом, то і формується навіть суспільна думка через проведення соціологічних опитувань. КМІС не випадково проводив опитування, це ж зрозуміло. Запитували тилову Україну, яку вони поточнили своє відношення до там різних варіантів. Варіанти обговорюються і є спірні питання. Якщо там говорити одним із спірних, то буде саме питання нашого можливого членства в НАТО окремою територією, так як от пропонується інколи. Бо Китай послідовно виступає проти поширення будь-яких військово-політичних блоків на схід Європи. І зверніть увагу, прес-реліз, який опублікований був МЗС Китаю після зустрічі з Кулебою, там мовилося про китайсько-бразильський план. І вже Ван Ї говорить про якісь три директиви, якими уповноважив Сін Цзіпін Китай проводити, реалізовувати мирний трек. Не чотири, а три.
вже Китай перестав говорити, на жаль, про територіальну цілісність. Хоча Кулеба запевнював, що Ван Ї запевнив нас, що вони будуть цього дотримуватися. Можливо, на словах, можливо, щось і було, але в офіційних прес-релізах цього не було. Але мені особисто це вказує зараз не про зраду, а про те, що переговорний процес триває. Тобто сторони все-таки домовляються до якогось формату не напряму з Росією, немає прямих контактів з Росією, я в цьому більш ніж переконаний, а саме за посередництва. За посередництва сьогодні Китаю. Китай відіграє ключову роль. Втім, самі тут до виборів не буде. Я не бачу зараз можливостей. А те, що після виборів у США вони відбудуться, то так. Чому? Тому що тоді будуть коригувати вже інші пункти однозначно. Бо за умов приходу Трампа, зрозуміло, що Трамп спрогнозувати з ним ще складно. І всі будуть домовлятися на якийсь варіант, який там влаштує і Трампа, і так далі. А за умови приходу демократів, збереження послідовної підтримки України, то наші позиції, я вважаю, будуть більш сильнішими. Пане Валерію, а от про що вам говорить риторика президента, яку він, скажімо, продемонстрував в цьому інтерв'ю японському цьому медіа, щодо факторів так для справедливого завершення війни? Підтримка західних партнерів, продовження, дипломатичний тиск і терпіння. А от куди зник ще один чинник? Наші, успіхи, наші позиції на полі бою, аби, як раніше там владою заявлялось, підійти до перемовин з максимально сильних позицій. Ми виходить вже зараз. Чому президент про це не згадав, на вашу думку? Чи тому, що ми зараз вже на цих максимально сильних позиціях? Чи до листопада можемо їх тільки посилити на полі бою? Чому про це нічого не було вже сказано, на вашу думку? Я вам не можу сказати, треба бачити весь контекст інтерв'ю. Мені не вдалося його все переглянути. Я вчора не мав доступу до нього. Відкрито зараз, я так розумію, воно вже з'явилося. Вчора була лише текстова версія, там невеличка, такий анонс. А сьогодні вже, ймовірно, воно є повністю, але я мав нагоду передивитися інтерв'ю повністю BBC. І воно один в один мені повторює зараз. Я, звісно, можу повалятися, можливо, якісь там забарвлення додав президент, але і раніше навіть до BBC давав він минулого тижня, позаминулого, перепрошую, коли був з візитом у Лондоні. Але ще раніше, навесні, президент говорив точно такі самі речі. Він говорив про дипломатичний шлях, повернення території, не всі території будуть повертатися військовим шляхом. Звісно, тут важлива позиція на фронті, якою вона буде для того, щоб формувати, як ви кажете, нашу переговірну позицію. А вона, я не думаю, що зникла. Просто вона не настільки, можливо, потужна, як того хотів президент. Вчора у західній пресі, Вашингтон-Пост, виходить цікава стаття, редакторська, про те, коли в Україні, до прикладу, будуть літаки F-16, яку вони функції будуть виконувати. Зважаючи на те, як сьогодні Захід себе позиціонує щодо підтримки України, то я роблю однозначний висновок, що якраз та історія Україні дає стільки, що вона не програла. Тому президент говорить, виходячи з тих реалій, мається на увазі, на які ми можемо спертися в частині допомоги Заходу військової технікою і зброї. І цей процес надто складний. І зверніть увагу, що сьогодні також пишуть про непрості відносини, можливі Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, якщо переможе Трамп. ЄС вже готується навіть до торгівельної війни зі Сполученими Штатами Америки. Тобто ми стоїмо на, знаєте, такому вістрі дуже серйозних викликів. І однозначно зараз розкидатися там різними гаслами, як на мене, було б не варто. Тому мені видається, що отут якраз Зеленський, оцінюючи реальну ситуацію, яка є сьогодні у наших відносинах із Заходом, тому що Захід нас підтримує, він робить такі заяви. Я, звісно, роблю припущення, тому що мені складно, ствердно говорити. Але те, що я бачу, і його риторика, то вона саме така. Мабуть, вже так завершуючи, підсумовуючи і це питання, і загалом, таке уточнення невеленьке. Дивіться, Володимир Зеленський наголошує, що не може, скажімо, реагувати на заклики про припинення вогню до того моменту, поки Росія продовжує там окупувати території. Так? Але ж однією, чи то з головних умов, чи можливо це результатом там перемовин, так? І має бути теж припинення вогню з обох боків. Тож, вочевидь, це може означати сподівання на те, що Росія, чи до листопада, чи десь там в перспективі після того озвучення плану, зупиниться. Але добровільно ж окуповані нею території вона навряд чи віддасть. Відповідно, чи
Вважаєте ви, що стартом для початку перемовин може бути фіксація от фронту по нинішніх там плюс-мінус лініях? Я правильно розумію логіку? Чи як ви вважаєте? Я не поспішав би з цими висновками, тому що тут беру до уваги заяви президента, які він робив раніше, що він не буде вступати в переговори з Путіним, відданий він був відповідний указ. Коли він відповідав на запитання журналістів BBC, які я щойно згадував, це буквально 10 днів тому, навіть менше, йому задали запитання, то ви готові сісти за стіл переговорів з Росією і з Путіним? Він сказав ствердно, так, я готовий. Але ж на тому етапі не говорилося про якісь території. Зараз, звісно, він правильно робить, що ну, десь піднімає ставки. Ми ж в переговорному процесі, ми ж розуміємося, що ми зараз вже в переговорному процесі. В публічній площині. Заяви чують у Кремлі. Тиждень тому, днів 8-9, зараз ну, такі періоди, вибачайте, що я приблизно відповідаю, говорю, просто треба уточнювати. Пісков робив заяву, вони почули так про те, що Зеленський готовий переговорів. Пісков що сказав? Так, ми готові, ми не заперечуємо, очікуємо пропозиції з Києва. Це його цитата була. І вже про те, що, наприклад, там Путін говорив, є президентні літаки, не Зеленський і так далі, ці всі вибори, звинтювало, це зникло. Зараз Путін про це не говорить, він мовчить. У Кремлі сьогодні також сформовано два угрупування, таких собі, знаєте, радикалів і технократів, я росіяни такі, які готові контролювати і хочуть контролювати окуповані території, але одні із них хочуть продовжувати гарячу фазу війни, інші ні. Радикали дійсно ще воювали, незважаючи на те, що в них там запасів, ну реально, є, але вони складні. А ті, хто більш лояльно, тоді аби вже завершити, заморозити це все, цю всю справу і контролювати ці території, які вони окупували. Нагадую, з 2014 року ми не контролюємо багато територій. 11 рік. Тому тут, знаєте, нам сказати, що щось ми нове можемо побачити, навряд чи. Таке було, на жаль. Дякую дуже, пане Валерію. Так, це ж було вже, як казав один з українських попередніх президентів. Дякую дуже за розмову. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами, говорили, обговорювали знову ж таки тему перемовин.